Зі стану виживання в стан спокою. З початком війни більшість українців перебувають у стресі. Щонеден то випробування на міцність, передусім психологічно. І в такі моменти тримати себе у руках стає надто складним завданням. Як правильно розпізнавати сигнали організму та що робити, якщо стрес став постійним попутником по життю? Аби знайти відповіді на ці питання, наша Дар'я Пшенична звернулася до спеціалістів. У зоні напруги. Майже рік українці знаходяться у стані неймовірної тривоги, боючись за своє життя та долю України. А останні трагічні події у Дніпрі, коли російська ракета поцілила у мирну багатоповерхівку, зовсім позбавили спокою. Ця трагедія, яка трапилась на Перемозі, це жахливо, це великий стрес для кожної людини в нашій країні. Взагалі це дуже важко оговтатися після таких подій, якщо чесно, це дуже болісно. Навіть якщо намагаєшся не вволікатися так, всі новини, але все одно десь щось відкрив, якісь соцмережі, канали, все одно це вспливає і це дуже болісно. Я думаю, що ми не оговтаємося ніколи. Від цього це трагедія не тільки для України, це трагедія для усього світу. І коли я дізналася, що таке сталося у нашому місті, я в шоці дотепер. Коливання настрою, поганий сон, відсутність апетиту, апатія та гнів. Такі відчуття можуть з'явитися у тих, хто переживає стрес, кажуть психологи. І це цілком нормально. Головне – не замовчувати проблеми. Якщо стрес короткостроковий, він нам допомагає. Допомагає адаптуватися, розвиватися, допомагає нам мобілізуватися, працювати, щось хотіти. Але є таке поняття, як дістрес. Це той стрес, який нам вже заважає, який нас виснажує, який він дуже довгий і він дуже негативний. Фахівці наголошують, цей стрес може стати хронічним. Багато хто живе у такому стані роками, навіть не помічаючи. Але через це страждають ендокринна, серцево-судинна та дихальна системи. Знижується імунітет, пам'ять та здатність до концентрації. А ще стрес тягне за собою проблеми з харчуванням. Та часто призводить до переїдання або ж навпаки до втрати апетиту. Заїдання стресу – це такий спосіб отримання дофаміну. Це найлегший і найшвидший спосіб від їжі. Зазвичай від солодкої або від солоної жирної. Тому нас на таке тягне. Які наслідки цього? Стрес нікуди не зникає, він залишається. Але додаються проблеми зі здоров'ям. У вигляді порушень травлення, у вигляді набору ваги. І оця набрана вага, вона як по закону обратного зв'язку погіршує функціонування нервової системи і знижуючи нашу здатність, стресостійкість. Дихальні вправи, робота, інформаційна дієта – способи, які допоможуть зменшити негативний вплив війни на наше життя, кажуть психологи. Джерелами енергії також є сон, спорт, відпочинок та денне світло. Відволіктися та подолати стрес можна завдяки творчості. Знайдіть або відновіть своє хобі. Це гарний спосіб вивільнити емоції. Робити щось руками, така тактильність, підключення моторики дуже важливо. Чому? Тому що саме в момент праці руками наш мозок починає відновлюватися, відновлюються нейронні зв'язки, і організм самостійно відключається так від стресової ситуації і починає працювати зовсім в іншому векторі. Цінувати те, що раніше здавалося буденністю, любити своїх рідних та країну, вірити у краще – три нескладні правила, які допоможуть тримати себе в руках та зберегти психічне здоров'я. І пам'ятайте, ви не самі. Дар'я Пшенична, Юрій Смірнов, Open News, телеканал відкритий.